Ситуація, коли скасовуються пасажирські або приміські поїзди, знайома багатьом. Іноді справа доходить до резонансу у ЗМІ. У вирішення проблеми навіть втручаються міністри і депутати. Проте не в усіх випадках знаходиться підтримка впливових осіб, і громадянам доводиться самим оббивати пороги чиновників і писати купу листів. У березні 2013 року Одеська залізниця скасувала поїзд «Гайворон-Вінниця». Офіційна версія – нерентабельність. Власне кажучи, під цим приводом можна зняти з розкладу більшу частину поїздів на українській залізниці, бо окупність пасажирських перевезень можлива лише за умови встановлення тарифів за собівартістю. Але враховуючи, що залізниця є соціально орієнтованою транспортною структурою, то вартість проїзду у пасажирських та приміських поїздах є мінімальною. Наприклад, у плацкарті з Києва до Вінниці можна доїхати за 38 гривень, тоді як автобусом це буде дорожче у кілька разів. І от час від часу залізниця вдається до спроб скинути із себе соціальне ярмо. Будь-який експерт у галузі транспорту скаже, що для цього варто лише зробити незручним для пасажирів графік руху того чи іншого поїзда, і потім через появу збитків його можна скасувати. Історія потягу «Гайворон-Вінниця» має своє коріння. За весь час існування цього маршруту кілька разів переглядався графік, зі щоденної періодичність курсування скоротилася до 2 разів на тиждень. Окрім цього, через поганий стан колії зменшилася швидкість руху і, відповідно, збільшився час у дорозі. Ці всі зміни не могли не позначитися на пасажиропотоці, і у підсумку навесні 2013 року цей маршрут закрили. Громадський активіст Іван Супряг з Вінниці разом із однодумцями вирішили домогтися поновлення курсування поїзда. Були написані звернення до «Укрзалізниці». Але виявилося не все так просто. Поновити поїзд у графіку залізниця відмовлялася. Причини були такими. В звичайних традиціях, скажімо так, покращувачів – це технічно неможливо, нерентабельно, нема достатнього пасажиропотоку. Ну, загалом, звичайна типова бюрократія для «Укрзалізниці». Влітку 2015 року ініціативна група, до якої також увійшли Микола Олексієнко та Сергій Бондарчук, вирішили провести кампанію зі збору підписів за відновлення курсування поїзда. До цього довелося об'їхати десятки населених пунктів. Ми збирали підписи у населених пунктах кількох районів Вінниччини, а також місті Гайворон Кіровоградської області. Учасник кампанії за відновлення поїзда «Гайворон-Вінниця» Микола Олексієнко розповів, що попри великий ентузіазм під час збору підписів, було побоювання отримати від залізниці чергову відписку. Ну, якби ніхто тоді не знав, чи вийде щось із цього, тому що дуже часто таке бувало, коли збирали тисячі підписів, але тим не менш «Укрзалізниця» це все ігнорувала. Стосовно того, чи потрібен потяг, майже всі були за. Типу, так, да, потяг потрібен, звичайно, це хороша справа. Але у людей були сумніви. По-перше, вони підозрювали, що це якась там передвиборча кампанія, агітація якогось депутата, там якийсь там піар там, і так далі. Тобто з цього приводу дуже було багато сумнівів, почали розпитувати. І другий момент, що народ старшого особливого покоління, він такий трохи заляканий. Тобто казали, да, я за, але підпис ставити не буду. Варто зазначити, що маршрут цього поїзда проходить через Немирівський, Гайсинський, Бершицький і Теплицький райони Вінницької області. На шляху прямування є села, з якими немає ніякого іншого транспортного сполучення. Збір підписів тривав протягом літа і осені. Загалом під егідою про відновлення курсування поїзда підписалося близько 1000 людей. Відповідні звернення також писали від себе і сільські ради. Ми мали намір ці підписи надіслати до Києва. Але ще не доходячи до цього, отримали звістку про те, що пасажирське сполучення на дільниці Вінниця-Гайворон буде відновлене. Після відновлення курсування потяг «Гайворон-Вінниця» ходить тричі на тиждень. Ним, як і раніше, користуються чимало жителів Вінниччини. Потяг зараз курсує не щоденно, він курсує 3 дні на тиждень. І якраз от в пікові дні, в п'ятницю, ввечері він вивозить людей із Вінниці в регіон. І в неділю, в ніч з неділі на понеділок, він їде на Вінницю. Великою несправедливістю є ситуація тоді, коли мешканці Жмеринського, Тиврівського, Вінницького, Калинівського, Козятинського районів мають змогу щодня їздити
за допомогою залізничного транспорту у вигляді приміських електричок на роботу до Вінниці в режимі маятникового мігранта. А в той самий час такі самі мешканці Немирівського району, які живуть біля залізниці, такої можливості позбавлені. З цього випливає, що потрібно забезпечити щоденне курсування приміського потягу Вінниця-Гайворон. Чи вдасться домогтися збільшення курсування цього потягу хоча б до 5 разів на тиждень, покаже час. Але, мабуть, це стане реальним, коли з'явиться відповідний рухомий склад. Найкращим варіантом є запровадження курсування рейкових автобусів. Саме їх не вистачає на залізниці для регіонального сполучення. І з цього приводу Іван Супряга вже писав листа до Вінницької облдержадміністрації. Проте відповідь була доволі дивною. Там повідомили, що перевезення пасажирів за маршрутом Вінниця-Гайворон забезпечується автотранспортом. Тож купувати рейковий автобус навіть за формулою 50 на 50 є недоцільним. Наразі залізниця має автомотриси в обмеженій кількості. Проте експлуатація такого рухомого складу на напрямках із дизельною тягою є більш економічно вигідною. А поки доводиться забезпечувати приміське сполучення за допомогою старих дизель-поїздів або тепловозів, що палять тоннами солярку. Потім у фінансовій звітності залізниці з'являються мільйонні збитки, частина з яких – це витрати на експлуатацію застарілої техніки.